Доброго дня. І так, працюючі пенсіонери в червні отримують підвищені пенсії. Починаючи з 1 квітня, здійснюватиметься автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам за рахунок стажу, який був набутий в останні 2 роки. Але виплата підвищених пенсій відбудеться лише у червні 2024 року. Вона відбудеться з урахуванням підвищення за квітень та травень. Це пов'язано з тим, що перерахунок можливий після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал поточного 2024 року. А такі звіти подавали саме по травень включно поточного 2024 року. Розмір пенсії залежатиме не тільки від розміру заробітної плати, а й від страхового стажу. Оскільки з часом, коли людина працює, страховий стаж у пенсіонера збільшується, то і розмір пенсії має також збільшуватись. Тому 1 квітня пенсії працюючим пенсіонерам перераховують і вже в червні 2024 року будуть перші виплати перерахованих пенсій. Що треба робити, щоб отримати перераховану пенсію? Особисто звертатись для проведення перерахунку нікуди не потрібно. Перерахунок відбувається автоматично за даними, які містить Державний реєстр застрахованих осіб. У 2024 році перерахунок пенсій з врахуванням збільшеного стажу відбудеться для 654 тисяч пенсіонерів громадян України. Це близько 6,2% від загальної кількості пенсіонерів. Для загальної інформації, на 1 січня 2024 року в Україні нараховувалось 10 мільйонів 510 тисяч пенсіонерів. Ви на каналі «Банківський клуб». Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.